Вже після перемоги над фашистською Німеччиною в СРСР у великій кількості почали будувати бомбосховища. Їх зазвичай планували у будівлях на підприємствах, медичних та освітніх закладах, в приміщеннях складів. Це були надійні бомбосховища з дуже товстими стінами. Іноді їх будували навіть під землею в парках, у дворах житлових будинків, під стадіонами шкіл. Чимало таких сховищ є в Херсоні, який мало не щодня під обстрілом росіян. Але нині більшість таких укриттів не придатні для використання. В Києві одне з радянських бомбосховищ перетворили на укриття з виставками. Там уже побували наші журналісти. Колишнє радянське сховище перетворили на сучасне укриття. Екскурсію відреставрованим сховом спеціально для «Ранку вдома» провів архітектор проєкту Роман Сах. Цю ми зону відділили під такий робочу, такий зона коворкінгу, по суті, ми її називаємо. Тут студенти можуть працювати над своїми проектами. Заходимо у кожну кімнату. Усі світлі та затишні. А ось тут, після навчання та під час тривоги, студенти можуть відпочити. Тут ми розмістили тенісний стіл, зону таку для настільних ігор і просто зону для читання. Ось тут така більше шумна, вона найбільш віддалена від всіх інших приміщень. Ось що важливо сказати, типу, що насправді всі ці меблі вони ще й трансформуються. Цей тенісний стіл легко забирається сітка, кидаються матраси, і в принципі, якщо тривога цілу ніч, то можна спокійно спати. В укритті під час повітряної тривоги можуть сховатися до 200 осіб. До ремонту могло вміститися втричі менше людей. Для нас важливим критерієм була наявність громади, наявність спільноти, і щоб цей простір забезпечував їхні конкретні запити, які в них є. Відповідно, в такій синергії шанси, що укриття будуть, ну ці простори будуть підтримуватися в належному стані, зростають в рази. Демонтаж зайвих елементів, дизайн, виготовлення меблів та облаштування укриття. Все це студенти Київського національного університету будівництва і архітектури реалізували спільно з платформою «Острів». Всі дизайни, які ви тут бачите, вони були спроектовані так, щоб можна було з базовими навичками – це володіння пилою, шуруповертом і шліфовочною машинкою – можна було б ці всі меблі зробити. Ми почали такими невеличкими інтервенціями цей простір облаштовувати меблями, світло, декор і все інше. В укритті студенти організовують фотовиставки, концерти та літературні клуби. Я живу в сусідньому гуртожитку, і цей простір для мене дуже корисний тим, що я можу сюди прийти, наприклад, попрацювати, якщо мені в кімнаті заважають. Ми тут можемо з друзями зібратися, пограти в настолки або подивитися якесь кіно. Я на відкритті тут проводив воркшопи по створенню стікерів, показував студентам обладнання, на якому вони можуть попрацювати. На ремонт одного укриття, каже архітектор, потрібно до 5 тисяч євро. З цим допомагають волонтери, студенти, громада. У майбутньому платформа «Острів» планує розширити свою діяльність і облаштувати ще кілька подібних укриттів.